цілувала свого сина груддю та натрапила на скандал. Подружжя з маленькою дитиною під час шопінгу в одному з торговельних центрів у Дніпрі посварилося з консультанткою магазину. Новоспечена матуся, коли побачила, що її дитина зголодніла, пішла у роздягальню і почала годувати сина. Працівниця магазину вигнала жінку з дитиною, нібито для цього є окрема кімната. Та додала, цитую, «Годувати – це як в туалет ходити, для цього є окреме приміщення». Довго сперечаючись, адміністраторка вибачилась перед родиною, проте наразі жінка вимагає публічного вибачення від компанії за ганебний інцидент. Що з цього приводу думають дніпряни? Ходімо, дізнаємось. Якщо дитинка зголодніла, вона ж буде кричати. Якщо буде кричати, вона буде заважати. Якщо буде заважати, то це буде дискомфорт для інших. Тобто, якщо немає такого місця, то, я думаю, в кращому випадку просто треба десь знайти куточок, який буде більш-менш сприятливий, і покормити дитинку там, чи перевдягнути, що потрібно зробити. Я думаю, що адміністрація повинна в цьому допомогти в будь-якому випадку. Звісно, неправильно. Я вважаю, що мама з дитиною повинна годувати, де вона може годувати, бо дитина не має можливості вибір мати якийсь. Тому, звісно, це неправильно. Я думаю, що є окрема кімната, то тоді треба було прийти в окрему кімнату. Чи запитати, де можна нагодувати дитину. Я не бачу приводу для торгового центру вибачатися. Якщо є оборудовані місця для цих цілей, тому які вибачення можуть бути? Для цього є туалети, не знаю, є особливі місця, де це треба робити. Тобто вона мала подбати про це заздалегідь і мати з собою цю пляшечку, соску, ще якісь. Є різні методи, як заспокоїти дитину. Якщо вона це більш скриває, не зовсім це відкрито робить, це є природньо. Якщо дитина вже потребує їсти, вже часом їжі і немає де її погодувати, то в неї немає вихіду. Продавщиця, мабуть, не права. Наразі подружжя вимагає публічних вибачень від адміністрації магазину. Як ви вважаєте, чи це правильно? Який ви вихід бачите з цієї ситуації? Мабуть, правильно, мабуть, так. Якщо в роздяганні, якщо зачинені двері, то це, да, вибачитись вони потрібні, вони повинні. Я гадаю, що не праві обидві сторони. Чого? По скількох причин. Годувати груддю, невже не була змога знайти краще місце, щоб погодувати. З іншого боку, це така дрібниця, з якої розкрутили цілу новину величезних масштабів. Я вважаю, що це нерозумно. Не з одного боку, не з іншого.